Малик з м'ячем. Шевченко, удар по воротах, Чучка парирує, забирає м'яч. Капітан, коли ти у бікборд Євген Малік з перемогою, у вас, скажіть, будь ласка, ось ваші емоції після такого напруженого важкого поєдинку. Важко було грати, ми дуже здоволені, що ми перемогли. Це... Що зараз ще емоції? Ми добре грали в обороні і друг за друга були сьогодні. Сьогодні була команда на полі. Скажіть, будь ласка, саме перший тайм був такий, ви відсиджувалися більше в обороні, здається, мали моменти. Ось, а потім другий тайм на початку забили. Це вам як додало більше впевненості? Ви вже вірили в те, що могли перемогти, враховуючи те, що колектив Кукер мав такі моменти, що в порожні ворота і не забивали, і ви там відбивалися вже, ось якось була віра в те, що ви все ж таки зможете втримати цей результат? Ну, я скажу, по першому тайму, можливо, вони більше тримали м'яч, але, да, в них було два дуже таких убойних момента. Ось, а у нас теж були виходи і 3-2, і 3-1, ми не забували, порожніх ворот не було, а в другому ми порожні теж не забили. Тому, я думаю, ми, може, більш хотіли і були більш настирні. Ну, ось хочете відзначити, як вам сьогодні гра вашого голкіпера Олег Чучка. Мені здається, що це MVP просто сьогодні вашої команди, хоч у вас всі старалися, але деякі сейви, які робив Олег, це просто було щось. Ось як ви оціните, чи заслуговує він, скажімо так, сьогодні такі... Подарунок від команди, скажімо так. Ну, я думаю, що сьогодні була команда MVP, так. Олег сьогодні гарно зіграв на нуль. Мабуть, перша гра його на нуль. Ми вже не пам'ятаємо, коли він на нуль грав. Але ми йому подякуємо зараз роздавальці. Дякуємо, все найкраще, успіху у наступних поєдинках.